Зміна позиції Заходу щодо F-16 стала головною новиною з Японії, де триває саміт Великої сімки. Штати дають зелене світло щодо навчання українських пілотів для керування цими літаками. А ще уперше кажуть про відкритість до сценарію, коли європейські партнери Америки передадуть винищувачі Україні. До Хіросіми сьогодні прибув і президент Зеленський. Усі деталі просто зараз дізнаємося від нашого спеціального кореспондента Дмитра Гнопченка. Він єдиний журналіст українського ЗМІ, який працює цими днями на саміті. Маємо зв'язок із прес-центром Великої Сімки. Отже, Дімо, вітаю. І, будь ласка, спочатку про F-16. Що саме вирішили у Хіросімі? Альош, ну дійсно, F-16 – це головна сьогодні тема. Я включаю з міжнародного прес-центру Великої Сімки. Близько 10 тисяч журналістів тут зараз. Ну і чув, що різними мовами якраз просто коментують, кажуть про це, бо це дійсно дуже серйозно. Щодо F-16, це рішення, яке не могли ухвалити там на рівні політичних радників, чи навіть на рівні міністрів закордонних справ, чи навіть світові лідери телефоном. Вони мали для цього зібратися і поговорити особисто. Ну і те, що я з'ясував, що ця тема якраз обговорювалася напередодні, під час української сесії, у другій половині дня за Токіо. Потім говорили про це під час неформального ланчу, без зайвих очей, без преси, без камер, тобто тільки учасники Великої Сімки. Ну і за підсумком всіх тих розмов. Сьогодні вранці вийшов до преси радник Байдена з національної безпеки Джейк Саліван. І ось про що він оголосив. Давайте послухаємо пряму мову, ну а потім я поясню і прокоментую. Будь ласка. Ми виконали те, що обіцяли. Ми дали Україні те, що їй потрібно. За підсумками тісних консультацій між нашими та їхніми військовими. А зараз ми перейшли до дискусій щодо вдосконалення українських ВПС як частини нашого довгострокового зобов'язання щодо допомоги Україні у самозахисті. Тож, упродовж наступних місяців будуть проведені навчання. І ми будемо працювати із союзниками, щоб визначити, коли будуть доставлені літаки, хто їх доставить і скільки. Ну і оскільки в пресі вже по-різному це трактують, то щоб у нас з вами була інформація з перших рук, я якраз зв'язався із прес-службою Білого Дому. Ну, благо, всі тут близенько, всі зараз перебувають в Японії. І попросив пояснити офіційну позицію американської адміністрації, попросив офіційно пояснити, про що домовилися. Ну і от інформація, яку я зараз маю для того, щоб з вами поділитися, маю я посилатися на високопосадовця американської адміністрації, тут за правилами так прийнято. І йдеться, це те, що нам повідомили, що президент Байден сказав учасникам саміту, що він підтримує спільні зусилля щодо підготовки українських пілотів для використання літаків четвертого покоління і, зокрема, F-16. Навчання проводитимуть, і це вже вирішено, у найближчі місяці. Мають намір розпочати ці навчання протягом кількох найближчих тижнів. І станом на зараз є домовленість, що це все відбуватиметься, всі ці тренінги щодо F-16, не на території Сполучених Штатів, а на кількох різних майданчиках, які розташовані у Європі. Ну, тобто, дивіться, щодо тренінгів рішення є, рішення абсолютно чітке і очевидне. Щодо надання Україні літаків, ситуація трішки більш складна. Тобто, з одного боку, Сполучені Штати досі не готові ухвалити це рішення самостійно. З іншого, те, що тут пролунало, що, в принципі, Вашингтон відкритий для того, щоб дати європейським партнерам самостійно, але за погодженням із американською адміністрацією, передавати ті літаки Україні. Ну, дивіться, це вже дуже серйозне зрушення, дуже серйозна зміна позиції, бо до цього про це лише міркували. І, по суті, це зелене світло для створення тієї авіаційної коаліції, коаліції літаків, щодо якої дуже багато розмов, дуже багато побажань саме в Україні. Ну і це буде головною темою дискусій у президента Зеленського. Так, він прибув до Японії, з міркувань безпеки дуже довго офіційно не підтверджували не тільки те, що він прибуває, а навіть те, що він збирається бути на сімці. Зараз він вже на японській землі, і я попрошу наших режисерів, давайте ми покажемо картинку, як прибуває літак, який привіз українську делегацію. Якщо наші глядачі зараз побачать, то зверніть, будь ласка, увагу на літак. Що це за літак? Ви побачите, що літак французький, і я тут в кулуарах сімки говорив навіть з французькими колегами. Вони мені сказали, я не маю офіційного підтвердження цьому, але ну це те, чим зі мною поділилися французькі колеги, які працюють в пулі Макрона, тобто ми можемо довіряти цій інформації. Отже,
Отже, за їхніми даними, до ухвалення рішення про виділення саме цього французького літака для того, щоб могла прилетіти українська делегація, президент Зеленський мав стосунок особисто президент Макрон. Ну і Зеленський у будь-якому разі прибув безпечно, бо неможливо собі уявити атаку на французький літак. Це була б атака на НАТО. Абсолютно безпечно пересуватися цим літаком українські делегації. Пробуде президент тут півтора дні. Зараз у нього двосторонні зустрічі. Ну і зокрема на одну з них я хотів би звернути вашу увагу. Говорив з індійськими колегами, і вони мені підтвердили, що в розкладі індійського прем'єра Моді є якраз двостороння зустріч із президентом Зеленським. Ну дивіться, чому це важливо. Це перша розмова із Індією спочатку повномасштабної війни, і це можливість почути їхню позицію, бо Індія начебто тримає нейтралітет, але по великому рахунку дуже багато в чому підтримує Росію, і саме тому про це варто поговорити віч навіть президенту Зеленському і індійському прем'єру. Це лише одна з двосторонніх зустрічей, сьогодні протягом дня їх буде кілька у президента. Колеги, Київ. Діма, є ще одне питання, будь ласка, якщо можна. Які плани, чи відомо тобі щодо виступу президента на самому саміті? Чи є інформація? Далі ж абсолютно готовий поділитися. Перше, що у нас є зараз на руках, це є програма. Ну, досить дивно, вона з таким грифом, що її не можна навіть роздруковувати, але те, що я бачив, те, що я знаю абсолютно точно, що завтра із самого ранку, час ще уточнюється, скоріше за все, це буде десь 10-10.30 за місцевим часом, 10.30 ранку, відкриється спеціальна сесія. Формально вона називається «Велика сімка плюс партнери». Зрозуміло, що мова йде про Україну, і ось в рамках цієї сесії якраз мають говорити виключно про Україну, і відкривати її має, ну, за попередніми даними, те, що я чую, особисто президент. Що цікаво, за правилами сімки або двадцятки, будь-яка сесія транслюється лише перші 5 хвилин, і потім вимикають трансляцію, закривають двері, тобто ніхто не знає там, що за зачиненими дверима відбувається. Але оскільки в ті перші 5 хвилин якраз виступатиме президент, то його слова, його промови, його меседжі почує якраз весь світ. Ну і завтра, це вже підтвердили у Білому домі, якраз і буде двостороння зустріч. Зустріч Зеленського і президента Байдена, під час якої і розставлять всі крапки над «і». Саме під час цієї зустрічі президент Байден, це те, що я тут чую в кулуарах, має оголосити про виділення нового траншу безпекової допомоги для України на, зараз подивлюсь, на 375 мільйонів доларів. Це попередньо. Але, в принципі, давайте дочекаємося заяв, давайте дочекаємося, що скажуть тут, в Японії, і президент Зеленський, і президент Байден. Ну, я залишаюсь на зв'язку, я до вас повернусь ще в наступних включеннях з деталями. Льоша, колеги. Діма, дуже дякую. Я нагадаю, що це наш спеціальний кореспондент Дмитро Онопченко. Він єдиний з українських журналістів, присутній на саміті G7 у Хіросімі. Упродовж ефіру розповідатиме нам про перебіг цієї вагомої політичної події. Діма, ще раз дякую. Ми з нетерпінням чекаємо на додаткову інформацію з Японії. Дякую.